Я вам кажу, що забудьте сюди дорогу, скажіть громаді, простіть нас за рішення. Моє питання, хто дав дозволення розпалити замки? Як це так робити? Я не знаю, хто дав дозволення розпалити. Як? Ви як визначили в тіло Христове розпилене? Ви розумієте, що позволяє? Ви священник, на вас благодать. Які ви вам брали? Про кому ви це розпалювали? Які ми вам брати? Ви нам не брати. Ви нам не брати. Ви нам не брати. Ваня! Мені стидно за вас. Ви можете бути вільні, люди. Знаєте, що в мові служив князь Володимир. Дорогі браті. Ми великі кола колчеби. Почитайте, будь ласка, ті слово. Ви знаєте, ви всі, звичайно, що напочали морально. Нам є кому від кого слухати слово. В нас є духовний наставник. Я розумію. Нам є від кого. Нам не потрібні ваші слова. Я вас також перепрошую. Нам не потрібні слова людей, які пилять замки в храмах. У церкві. Ви є антихрист. Ви розумієте це чи ні? Ви знаєте, що це храм Господній? Хто вас рукополагав? Хто? Скажіть. Не треба мене перепрошувати. Ви туди і ви вільні. Мене не треба перепрошувати. Я вас прошу словесно не атакувати особисто. Я не атакую, я спокійно з вами. Я вам кажу, зараз так, духовно і так, і так. Я цього не побоюся, я вам кажу відкрито. Ви для мене простий чоловік. Добре, то що ви врезали, це для мене ноль. Це для мене ноль. Ви служите Олі Степаню, Епіфанію, щасливо служити, але не тут. Це є храм наш. Ще питання. Нашої громади тут. Нашої громади. Не тої громади. Громаду бачите? Зараз ще. Вона тут стоїть. Зараз буде ще. Це громада. І громада та, що не на бумажці, що може 300 чоловік було. Вони пишуть 500. А вони як пишуть 500. А та, яка тут є? Є в наявності. Я перепрошую. Ви скажіть, на якій основі ви зайшли у розпилення храму? Які підстави? Поясніть. У нас також є документи. Ви статут читали? Читали статут? Читали? Хто головує на парафіяльних зборах? На парафіяльних, а не на зборах територіальних громад, при всій повазі. Хто головує? Хто веде парафіяльні збори? Де вони знаходяться? Мені не треба нічого пропонувати. Хто нам запропонував? Хто? Я зараз так нам, що ти нам пропонував? Хто пропонував? Ви батюшки. Хто? Ми провели збори. Ми сказали, що ніякої юрисдикції ми не змінюємо. Але факт то! Молиться Бога! Моляться Господи! А ви кому молиться? Хто туди? Богове? Ні, це не Богове. Віра, це любов. А ви що робите? Це і віра? Це любов? Скажіть, ви носите ресиці. Господь поклав до вашого дніху цього доброго багатства цього світу. Вам ще церкви цієї треба? Яке? Совість тобі дарувала одному, другому, третьому, четвертому. Чим прийдете до Господа? Скажи, чим ти? Ви священник якої парафії? Отуда йди. Де ваша парафія знаходиться? Як немає? Ми приїдемо до вас. Ви знаєте, як священник до священника приїжджає? Ви священник якої парафії? Де ваша грамота? Хто ви такий взагалі? Що ви зайшли сюди? Я священник, де є згідно переходу цієї громади. Ви знаєте, що йде судебна тяганина з цим храмом, чи не знаєте? Знаю, що кожен суд був програний вам. Який кожен? Хоча б один суд, документи, ви можете показати? Ще ні одного суда не було. Ще ні одного. Документи хоч одного суда можете показати? Ви знаєте, що таке суд взагалі? Є громада. Ні, ваша усього вона. Вона вам не підпорядковує. Скажіть, будь ласка, куда?
Які перейшли в Україну? А скажіть, так, що я їм сказав кривого слова? Що вони перейшли? З ким я з них погано відношуся? А що я вам якого? От вони перейшли, щасливо на Бог іде, але не в тій церкві. Будьте ласкаві. Ми що з ними дискутуємо, що вони знайшли спасіння в вашій церкві? Ми дискутуємо на рахунок святині. Ця святиня, ви знаєте, якого року? 1806. Тут ніколи насильно ніхто це не пилив. Ви собі, а ви прийшли і собі це дозволили. Ми зустрічалися тут, і ми хочемо, щоб цей храм був наший. Я що забираю? Хотять, вони придали, Господи, так строє церкву таку велику, що буде це треба бороти? Мають на ногу даму церкви, вони строє, їм ніхто не дозволяє, ніхто не каже. Та й лише там цей храм, ми хочемо нагадати один. Хто це ходить в церкві? Віша зайшов. Він тут разом живеш. Я вже прийшов, коли ми розпилили. Я не можу сказати. Ну я застав цього чоловіка. Що він пилив? Не кивайте на одну руку. Я вас дуже прошу. Ми хочемо, щоб нас залишили спокійно. Чоловіка Дані, він пилив. Так, я. Ну, питати. Дивіться. Я пилила теж. Робимо так. Чекаємо. Ні, ти не пилила, Оля, рішення суда. По сьогоднішній день було все нормально. Ми все було спокійно. Ми хочемо служити. Буде кілом боротися. Це не є ваша церква. У нашій церкві. Це те, що ти показуєш, тикаєш пальцем. У нашій церкві. Ні, це не ваша церква. Є. У нашій церкві. Блокуємо церкву. Ми чуємо, що ти блокуєш. До суда. До суда. Блокуємо церкву. Що? До суда. Ну, неправильно сказати, ми домовились з однією, з другою стороною, що зараз всі розходяться, там ви замок ставите, і старостою вашим, і, ну, і, не з нашим? Степаніною ми домовилися, що... Я вас прошу. Ми домовилися, що одна ініціативна група з однієї сторони і з другої. Ми обмінялися телефонами. Понеділок зранку чи в обід ви збираєте свої документи, які у вас є. Вони беруть свої документи, які є. І на вівторок зустрічаємося. Ну, документи украла, навіть нас документи. Гарантія, ми зараз зварим, це все складемо, а завтра ми можемо. Йде гарантія, що ми завтра будемо. Гарантія, ніхто не розпив. Ми домовились, ну, бачите, що ніхто до понеділка, до вівторка, ніхто нікуди не. Вам вже давали такі гарантії. Розумієте? Вам вже давали сільські гарантії. Ми додому, а завтра не зможу навіть службу відправити. Наш важенніший митрополіт Онуфрій! Наш важенніший митрополіт Онуфрій!